5 липня 2014-го українські військові звільнили Слов'янськ від сепаратистських угрупувань та російських терористів і почали в міру можливостей допомагати у відбудові міста. Станом на сьогодні військові відновили 4 школи та 1 садок, і все у найкоротші терміни. У липні місто звільнили, 1 вересня у 3 із 4 шкіл діти пішли на навчання. Армійці Чопської військової частини брали безпосередню участь у реставрації навчальних закладів. Ми в 14-му році, коли там знаходилися, в місті Слов'янську, 14-му, там проживали і займалися реконструкцією, відбудовою шкіл, дошкільних навчальних закладів, садочків також. І після цього вже Слов'янська діти приїжджають до нас. Учні прибули у супроводженні вчителів. Кажуть, що тепер батьки охочіше відпускають дітей у поїздки. У 2015-му було набагато складніше. Поїхали вперше на екскурсії до міста Новомосковська, а друга екскурсія була у 15-му році на канікулах весною, були у місті Львів. От збиралися так, думали. І ви знаєте, що думали? Де шукати дитину? Де її знайти, якщо почнуться ці події? Тепер ситуація трохи стабілізувалася, і хоча батьки і далі переймаються, розуміють, дітям треба дати можливість відійти від постійної напруги та дати змогу поїздити по Україні. Тим більше є можливість на Закарпатті школярі уперше. Для забезпечення їхнього гарного прийому та відпочинку долучилися й волонтери. 16-го вони прибули, відвідали міста Чоп, Ужгород, відвідали берегові термальні басейни. І третій день сьогодні гостинно їх прийняло наше місто Мукачево. Я думаю, що вони поки ще малі, але вони відчули те тепло закарпатське, людей, гостинність нашого краю. І ми раді завжди їх підтримати. У Мукачеві діти відвідали замок Паланок, де для них організували цікаву екскурсію. Чекала на школярів не менш цікава прогулянка містом, навіть його периферіями, а також туристична поїздка на паровозику. Окрім того, запросили діток і до православної єпархії, де їхній школі презентували оберіг. Я маю честь, дорогі діточки, подарувати вам цю ікону Казанської Божої Матері. Для вашої нової школи дуже красиві гори, дуже красива місцевість, дуже красиві будинки, дуже все гарно, нам дуже сподобалось. Море впечатлений, все красиво, у вас дуже тут класно. Ми були в замках, в церквах, в соборах всяких, дуже нам понравилось. Дуже добре, мені тут... Тут дивовижно, та тут так багато різних місць і так красиво. Вже завтра ці діти повертаються додому, проте обіцяли повернутися. Занадто сподобалося їм Закарпаття.